Ананас. Дуже хороший фруктик. Класний. Я б зараз би з задоволенням з'їв би і просто смакував би, кайфував би від того, що я його їм. І, до речі, цей неймовірний фрукт можна додати ще в свій раціон після 18 для тих людей, які хочуть схуднути. Також не забувайте його брати, купувати і смакувати. Слухай, це дуже класна інформація, яку ти зараз сказав, тому що я, наприклад, обожнюю ананас. От ананас на зимовому столі, ананас в піці, ананас з м'ясом, ананас в ананасі, знаєш? У мене зараз таке відчуття, коли італійці кажуть, не можна ананас в піцу. Бачите цей мем? Ні. Дуже багато мемів. Особливо, можна? Коли був футбол, я просто обожнював. Я так сміявся з цих мемів, коли було Євро 2012. І італійці, коли вони забивали, вони постійно робили ось цей рух. І дуже багато було мемів, що футболісти кричать цьому світу, не можна в піцу ананас. Ось так було. Проте ананас можна їсти, як правильно, і про його здібності сьогодні розкаже Наталочка Чинтелян. Поїхали. Батьківщиною ананасу є Бразилія. Перші, хто побачив та скуштував екзотичний фрукт, були члени команди Христофора Колумба. Взагалі, звідки з'явилося слово ананас? Це запозичене слово від індіанців. Індіанське слово. Насправді, приїхавши в Коста-Ріку, багато хто, навіть якщо ви скажете слово ананас, вас не зрозуміють. Слово ананас тут не вживається. Ананаси називають тут іспанською піня. Англійською ананас називається pineapple. Ананас часто називають травою. І це дійсно не помилка, адже цей плід є трав'янистою рослиною. Висота ананасу може досягати до 100 сантиметрів, а листочки – від 30 сантиметрів до навіть 2 метрів. Ось так ростуть ці красунчики на плантаціях. Якщо ананаси вирощувати при температурі вищі норми, фрукт буде надто солодким. Якщо при зменшеній – кислуватим на смак. Нині налічують 6 видів ананасів. Ананас нейнес, ананас бактейтес, ананас приквітниковий, ананас комосейс, ананас справжній, великохолковий, чубатий, ананас лисидес, ананас блискучий, ананас пакважесенс, ананас парагвазенський. Ананаса дженерія. Ананас підходить людям, які хочуть тримати себе в формі та схуднути. Якщо казати про калорійність, то на 100 грамів продукту міститься 52 кілокалорії. Ананас має багато корисних речовин та макроелементів, серед яких вітаміни А, Б, С, ПП, магній, залізо та інші. Найголовніша властивість ананаса – це вміст бромелайну – ферменту, який сприяє розщепленню білка. Це дуже актуально для тих, хто страждає на низьку кислотність шлунка і порушення травлення. Також бромелайн має стимулюючі та протизапальні властивості. В цілому лікарі рекомендують вживати не більше 200 грамів ананасу в день для того, аби підтримати свій імунітет. Якщо у вас наступні захворювання, то вживання цього продукту вам слід обмежити. Отже, захворювання ЖКТ – знижене згортання крові, алергійні реакції. Також не варто зловживати сушеним ананасом людям з надмірною вагою, оскільки такий продукт має великий вміст цукру. Мексиканці не викидають шкірку ананаса, а роблять з неї освіжаючий напій типу браги. Заливають ананасові кірки солодкою водою і ставлять їх у темне місце. Через 2-3 доби рідина починає бродити, тоді її проціджують, охолоджують і п'ють. Ананас – це просто унікальний фрукт зі своїми особливостями. Наталія Чинтелян, Prado Tut Life. А ми вам дякуємо ще раз за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо ставити вподобайки, ставити на дзвіночок і писати коментарі, якщо вам це відео сподобалось. А ми будемо і надалі дивувати вас цікавими та актуальними новинами, тому обов'язково будьте нашими друзями. Зустрінемося.
Дякую.